Доброго дня. Мене звати Москалик-Співак Вероніка Михайлівна. Ми багатодітна родина з міста Харкова, переселенці. Зараз знаходимося у місті Львів. В нас троє діток. 1,5 рочки, 7 рочків та 15 років. До початку війни ми працювали, жили в Харкові. Я викладач, чоловік водій. Дітки навчалися, все було добре, але все змінилося. З початку війни наше місто під постійними обстрілами до сих пір. Тому ми вимушені були втікати під час бомбардування, скидання бомб. Втікали без речей, без нічого. Тому зараз дуже потребуємо допомоги хоча б на тимчасову оренду житла, речі дітям, взуття, канцелярія для школи. Ніяку допомогу не отримували поки що за 3 місяці ні від держави, ні від ООН. Поки що чекаємо. Може пощастить. Ось, тому дуже просимо вас хоча б трошки нам допомогти на перший час для проживання. Все буде Україна. Слава Україні. Дякуємо вам за підтримку.